Одним з питань порядку денного, які розглядали на пленарному засіданні 40-ї сесії Білгород-Дністровської міської ради, був проєкт про виконання рішення міськрайонного суду, а саме поновлення Ольги Ципуленко на посаді секретаря. Та у депутатів виникли питання, яким чином проводити голосування. Що конкретно написано в рішенні суду? Так, Лілія Пантелеймонова, таємне чи відкрите? Як депутати вирішують, чи що? Ну так давайте ставимо на голосування. Голосуємо за таємне і голосуємо за відкрите. Перше ставимо питання на відкрите. Якщо більшість буде за відкрите, голосуємо за відкрите. Голосуємо. За відкрите голосування по секретарю. Просто відкрите чи таємне? За 20 рішення прийнято. Поновлення Ольги Ципуленко на посаді секретаря підтримали 25 народних обранців, після чого пішли на перерву. Повернувшись, почали розглядати проєкт щодо затвердження Ігоря Мальцева заступником мера з питань діяльності виконавчих органів. Голосуємо за основу. Після цього депутати зняли з порядку денного та відправили на доопрацювання проєкт рішення щодо структури та загальної чисельності апарату виконавчого комітету та органів міської ради. Далі дійшли до розгляду додаткового питання щодо відновлення Вадима Кесарчука на посаді першого заступника мера, як це вказано у рішенні окружного адмінсуду. Роз'яснення Лілія Пантелеймонова. Ми знімаємо це питання? Структура не пройшла? Чи... Як можна? Знімається. Ну, це завідомо, якщо ви навіть сьогодні приймете, то це завідомо рішення, яке не підлягає реалізації. Неможливо його реалізувати. Тут цілити. Якщо навіть зараз ви його причали. Так ми знімаємо голосуванням чи знімаємо просто розгляд? Голосування. А, ну що ж. Так. Є пропозиція зняти. Ну да, що структура не підтримана. Куди ж? Та депутати продовжили обговорювати дане питання. Надійшла пропозиція запропонувати Вадиму Кесарчуку вакантну посаду. На розгляд наступної сесії пропозиція. Але я перепрошую, ми так втомилися, всі необхідно звернути увагу, що тут мало того, що ми не можемо фактично виконати рішення суду в частині повна посади першого заступника, тому що ми не дали цю посаду сьогодні ну. У структуру. Чекати наступної сесії я не бачу сенсу, тому що це не посада секретаря міської ради. У нас є вільні вакантні посади заступників міського голови. Це щоб... протокольне доручення? Ні, це просто звернути увагу відділу кадрів доручення справи, що завтра вже ж письмово запропонувати посаду заступника. Депутати повернулися до питання щодо структури та чисельності апарату. Заслухали усі поправки та додатки. Все одно не підтримали проєкт. Отож, зупинилися на тому, аби Вадиму Кесарчуку запропонувати вакантну посаду заступника мера. І якщо він надасть згоду, то займе її. А якщо ні, то це питання знову розглядатимуть на наступному засіданні. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ.